В закладі існують 7 амбулаторій, 5 дорослих і 2 дитячих. Територіально розміщені вони майже по всім районам міста. Особи, які приїхали до міста Сміли з зони військових дій, можуть звертатися до любої амбулаторії, що розташована по місцю їхнього тимчасового перебування. За такими адресами: амбулаторія 1 і 2 розташована за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1. Амбулаторія 3 розташована за адресою вулиця Соборна, 120. Амбулаторія номер 4 розташована за адресою вулиця Героїв Холодноярців, 82А. Амбулаторія номер 5 розташована за адресою вулиця Незалежності, 79. Це всі дорослі амбулаторії. І 2 дитячих амбулаторії. Одна розташована за адресою вулиця Кармолюка, 78. І друга дитяча амбулаторія розташована за адресою вулиця Соборна, 120. Громадяни можуть звернутися особисто до цих амбулаторій з реєстратора, який їх направить до лікаря, або звернувшися за телефонами в реєстратуру. Телефони можна знайти на сторінці Фейсбуку нашого закладу або на сторінці міського виконкому. Які документи повинні бути у людей? Чи потрібні їм медичні картки? Чи вони можуть і без цього звертатися? Можуть звертатися без амбулаторних карток, тому що амбулаторних карток, як правило, у людей на руках немає. Вони залишились в лікувальних закладах, до яких вони були приписані. Просто людина звертається за допомогою і її нададуть. А їм обов'язково заключати декларації з сімейними лікарями, чи вони і так зможуть електронні там направлення, консультації отримувати? Якщо людина не планує залишатися в місті Смілі, то включати декларацію на даний час немає. Якщо люди залишаються тут на постійній основі, так, тоді потрібно заключити декларацію. Декларацію вони можуть зараз заключити з лікарями, які знаходяться в амбулаторії 1 і 2 за адресою Тараса Шевченка, 1. На роботі час від 8 години до 16 години щоденно, крім неділі. Неділя у нас працює кабінет черговий, номер 108, на першому поверсі, поліклінічне відділення Тараса Шевченка, 1.